історичному центрі міста на розі вулиць Коблівській і Дворянській раптово засохло три здорових дерева. Як вважають місцеві мешканці, в цьому винні будівельники, які реставрують фасад будинку, де буде відкрито новий готель. Підтвердження тому – просвердлені у стовбурів отвори, куди, ймовірно, заливали отруту. Все це зафіксовано. От я для того, щоб людям вже окончательно стало понятно, що це не случайність. Я от повісила там таблички, от ви бачили, які внятно інформують про те, що от дерев'я ці отравлені в інтересах частного бізнесу. Виявилося, що приватні особи, які пов'язані з будівництвом, вже зверталися до департаменту екології, щоб чиновники надали дозвіл на спил дерев. Але їм відмовили. Було обращення в отношении сноса, удаления данных деревьев, данных зеленых насаждений. В чем было нами аргументировано и получен с нашей стороны отказ. Але, вочевидь, приватників це не зупинило, і вони вирішили знищити зелені насадження та просто отруїли дерева, щоб потім їх можна було спиляти. Як виявилося, мешканці будинку за адресою Дворянська, 18, неодноразово викликали поліцію, але та нічого не діяла. Організація «Зелений ліст» підготовить жалобу на бездействие поліції іменно по всім цим фактам. Но навіть якщо така жалоба нічого не дасть, я вважаю, що боротися з ними потрібно отрицательним резонансом. Мешканка будинку Ірина розповіла нам, будівельники чомусь вирішили знищити здоровий каштан, який стоїть у дворі та ніяк не заважає ходу будівництва. Почали уничтожати дерево. Ну, к щастю, удалось з великим трудом остановити. Причому поліція, коли приїхала, вони прятались наверху. Відзначимо, що на розі вулиць Коблівській і Дворянській тільки за останній час знищено 8 дерев. І швидше за все вони не були останніми. Нагадаємо, в Одесі досі ні за один злочин, пов'язаний з незаконною вирубкою дерев, так ніхто й не був покараний. А безкарність породжує вседозволеність. Павло Сичевський, Денис Філиченко, інформаційна служба новин.